Його заарештували органи КДБ СРСР у липні 72-го. За проукраїнські погляди засудили до 4 років позбавлення волі в таборах суворого режиму. На той час в мене була рожева мрія, вона вже реалізовувалася. Відомий вчений металознавець брав мене аспірантом до себе. Я вже склав кандидатські екзамени, ну і я себе бачив. Ну так, якщо відкинути скромність, ну в майбутньому доктором технічних наук. Але ні в якому разі не політв'язним. Ну, формулювання було на той час досить таким страшним, яке перекреслювало все подальше життя. Матвію Каї на ґрунті націоналістичних переконань з метою підриву та послаблення радянської влади протягом 1969-1972 років систематично зберігав, виготовляв та розповсюджував антирадянські матеріали, в яких містилися наклепницькі вигадки на радянський суспільний лад, а також з цією метою усно проводив антирадянську агітацію. Я працював викладачем в Уманському технікумі механізації. Ми почали вже цікавитися історією України, почали робити якісь спроби про відродження національної культури і мови. На той час ми були добре обізнані із самвидавськими творами Валентина Мороза. І ми були знайомі із твором Івана Дзюби «Інтернаціоналізм чи русифікація», де пояснювалося відхиленням від ленінської національної політики. Згодом майор Черкаського обласного КГБ Павленко назвав «обнаглєлі», но ми по вас ударимо і крепко ударимо. Після цього 13 липня 1972 року я був арештований органами КГБ. Етапами Кузьму Матвіюка доправили до мордовських таборів, де він і відбував покарання. Серед антирадянщиків різних національностей у мордовських таборах більша половина була українці. Кузьма Іванович розповідає, що там усі зусилля влади були направлені на те, щоб знищити людину морально. Умови та відношення були нелюдськими. В одну із нічних змін, працюючи на фугувальному верстаті, чоловік втратив пальці лівої руки. У таборах політв'язень Кузьма Матвіюк познайомився з В'ячеславом Чорноволом та Василем Стусом. Там я від них одупився, від Чорновола, від Стуса, зокрема, почув, що ну, для мене це було незрозуміло, і я не вірив, що Україна скоро здобуде незалежність. Я думаю, це фантастика, це щось хлопці. Перебору хлопців. Але до влади спочатку прийдуть мерзотники і кримінальні елементи. Так вони казали. Відбув я покарання в таборах рівно 4 роки. Звільнився я вночі 13 липня 76-го року. Для порівняння Кузьма Іванович показує дві світлини різницею 4 роки. На фото справа він до політичного ув'язнення, а зліва – після. Репресованого радянською владою Кузьму Матвіюка реабілітували лише у 1990 році. Свою боротьбу за вільну Україну 80-річний Кузьма Іванович продовжує досі, як громадський діяч, селянин, батько трьох дітей та дідусь п'яти онуків.